Вас вітає Луч. Брендовий одяг Levi's плюс Лі Купер. Жіноча колекція. Зараз ми з вами будемо дивитись лот номер 11. Цей лот складається з трьох блоків. Одяг. Зараз ми з вами дивимося одяг. Далі буде блок футболок. І буде ще блок по верхньому одягу. Кожний блок має свою ціну. В цьому лоті у нас 18 одиниць одягу по ціні 18 євро. Далі футболки будуть 10 одиниць. Екошкіра Levi's. І 10 одиниць футболки по 9 євро. І куртки по 40 євро. 3 одиниці в цьому лоті. Лоти відрізняються один від одного. Єдине, що однакове, абсолютно, це світшоти від Лі Купер. Колекція супер свіжа, супер така дуже-дуже класнюча. Сучасні моделі. Зараз деякі з них ви даже зможете побачити на офіційному сайті. Карго від Levi's. Розміри різні. Класні брюки такі. Це Лі Купер. Мікровельвет, і вони такі стрейчеві. Класні. І перейшли ми до блоку футболочок. Так, в цьому лоті у нас 10 одиниць. Ціна на футболки йде окремо. Я вже казала, вони будуть по 9 євро. І остання одиничка. І тепер верхній одяг. Такий дуже сучасна така модель. В приємному персик колір. Пуховик. Натуральний пух. Далі йде 100-грамовка. Ніжний-ніжний колір. Така об'ємна модель. Класнюча. І подовжений пуховик, також з капюшоном. Верхній одяг йде виключно Лі Купер. Ой, сорі, Levi's. Сорі. Ми подивились з вами лот номер 11. На зв'язку ваш Луч.